Доброго ранку. В ефірі програма «Саба» на телеканалі АТР. У студії працює Олександра Сенько. Говоримо про те, що хвилює Україну і світ. І, власне, про голосування і перебіг політичних подій в Україні. Говоримо з народним депутатом України від фракції «Самопоміч» Олександром Опанасенко. Доброго ранку, пане Олександре. Доброго ранку, доброго. Але от розпочати хотіла б з подій, які зранку вчора схвилювали всю країну. Власне, ветерани силових структур, бійці АТО та правоохоронці провели вчора 8-му всеукраїнську акцію протесту під Верховною Радою України. Тобто сталися сутички, 9 мітингувальників правоохоронці затримали. Ще є інформація про те, що навіть постраждалі є. От, власне, пане Олександре, поясніть, будь ласка, що вчора відбувалось під Верховною Радою? Це складно пояснювати, тому що спочатку, я питав своїх колег по фракції безпосередньо, які є задіяні і є ініціаторами того, що, в принципі, в Києві відбувається на Грушевського, це, тобто, Семенченко та Єгор Соболєв, то вони сказали, що хтось приїхав нібито з Закарпаття, там тощо, це нібито хтось з представників АТО, які воювали і які цілеспрямовано їхали до Верховної Ради задати питання, тому що нібито якийсь скандал був декілька днів тому в Закарпатті, якийсь я просто не спостерігав, не знав, що там сталося. Що я можу сказати? Звісно, там, коли накал, є певна от така просто, скажімо так, перезрілість багатьох питань, які стоять перед хлопцями, які постійно хлопці задають, коли ми зустрічаємось. Звісно, то там температура може бути зовсім інших стосунків і спілкування. І я думаю, що те, що сталося, це я, звісно, не можу підтримувати, по-перше, не напад і взагалі будь-які сутички, тому що мені здається, що якщо кожна людина має право на будь-який спротив, на будь-який мітинг, але ти не маєш права, по-перше, зачіпати правоохоронців, і щоб не провокувати правоохоронців. Те, що було вчора, коли там почали щось підпалювати, там якісь зрив-пакети почали, вибухові пакети якісь зриватися, потім була бійка, потім полетіли каменюки, там тощо, з цим складно погоджуватись, такою картинкою, такою, я не за таку демократію, тобто я більш за парламентську демократію, я більш за те, так само, на те, щоб люди виходили, проявляли, показували, постійно нагадували владі, де влада робить щось не те. От, наприклад, то саме, знаєте, якщо б кожне місце збирало 100 тисяч і підходило на Банкову і казали Петру Олексійовичу, що йому робити, що він робить не так, можливо, зараз би знаходили зовсім інші ситуації. На жаль, наш народ більш апатичний, і є гарячі голови, іноді, які можуть робити певні провокації. Мені здається, що все ж таки була така, випадковість певною мірою, що на ровному місці була така провокація, яка відбулася вчора. І я погоджуюсь з словами певних речників від Міністерства внутрішніх справ, що якщо там було порушення, був напад на людину, безпосередньо це має відповідати перед правоохоронним органом згідно законодавства. Скажіть, будь ласка, чому до мітингувальників не вийшли парламентарі, саме депутати? Чому вони не вийшли? Можливо, питання було дійсно регіональне, і люди звикли приїжджати на будь-яку несправедливість або непорозуміння чогось. Люди звикли з регіонів приїжджати і мітингувати під Верховною Радою. Можливо, питання було дійсно регіональне, і питання міг вирішити там голова обласної ради або мер міста, тобто якась регіональна влада. Власне, чому з парламентарів ніхто не вийшов і не розібрався? Наскільки я розумію, що там ситуація була така, що якраз на святкування цих жалобних днів, які були там минулого тижня, щось вони мали зробити, якраз задавали питання, вони вимагали чи від райради, чи облради, щоб вони проголосували за те, щоб чи вотом довіри, чи вотом недовіри комусь, чи президенту. Я не пам'ятаю сутності питання. Звісно, місцева влада якось так трошки злякалася і сховалася. Люди поїхали шукати правди до Києва. Це стандартна ситуація. Але питання в тому, що чому всі йдуть питати Раду, Верховну Раду. Верховна Рада – це одна з гілок влади. У нас є виконавча, є президент безпосередньо.
в багатьох питаннях те, що відбувається в Верховній Раді, все залежить від Банкової, тому що, вибачте, 144 народних депутати – це фракції безпосередньо імені президента. І по певних питаннях, чому Верховна Рада не може прийняти закони, треба питати в першу чергу його. Скажіть, будь ласка, от ваш прогноз щодо розвитку цієї ситуації. Насправді, у нас мітинги дуже часто використовують для того, щоб відволікати увагу суспільства від якихось важливих, більш або інтенсивніших подій, бо значущих для країни. Наразі подібні мітинги, від яких подій у Верховній Раді вони могли вчора відволікати увагу? Мені здається, що не від яких. Тобто, я не думаю, що іноді буває просто мітинг. Не треба іноді шукати конспірології. Якщо ти можеш пояснити певні процеси, просто таким от випадковістю певною, не треба шукати конспірології. Конспірологія, можливо, там у 5% випадків. А так, в більшості це може просто звичайний збіг обставин. Вчора Верховна Рада не приймала чогось такого серйозного, і, в принципі, те, що було анонсовано, було прийнято. Більш такі серйозні закони будуть у четвер. Це безпосередньо анонсовано, що маємо заслухати голову НБУ поточно, маємо проголосувати за пана Якова Смолія і багато інших питань, тобто будуть на четвер. Я не думаю, що треба тут шукати конспірологію. Я думаю, це звичайний збіг обставин. Пане Олександре, от повернемось все ж таки до подій у Верховній Раді самій. От фракція «Народний фронт» має намір підтримати кандидатуру Якова Смолія на пост глави Національного банку України. Олег Ляшко напередодні досить бурхливо коментував про те, що ні він, ані його партія не будуть підтримувати цю кандидатуру. Взагалі, як ви оцінюєте кандидатуру Якова Смолія? Щось зміниться, якщо наразі його посада і виконуючий обов'язків, щось зміниться у Нацбанку, коли цієї приставки до посади не буде? Дивіться, я так сталося, що в минулому житті так само працював в банківському секторі. В принципі, що приємно треба відмітити, пан Смолій має репутейшн, тобто репутація, вона завжди важлива. Тобто його добре оцінюють і колеги, і банківський сектор там тощо. Щось зміниться, не зміниться. Мені здається, що так як ми 2 тижні тому у середу якраз запрошували і розмовляли з ним на фракції. Я думаю, що буде політика продовжуватись в тому самому тренді, який був, в принципі, започаткований пані Гонтаревою. І, наскільки я зрозумів, Яків Смолій так як він відповідав на запитання, він не планує змінювати команду. Звісно, для мене були цікаві ці конструкції, торги, які стосовно голосів Народного фронту. Я думаю, що вони були такі чутки, ніби вони вимагають якихось заступників. Але я думаю, що там конструкція така, скоріш за все, їм просто розміняли на інші посади. Ми ж бачимо, що у нас досить багато вільних вакантних місць, починаючи від омбудсмена, декількох міністрів, голови НБУ, тощо. Тобто завжди можна знайти предмет та результат будь-якого такого компромісу. Я думаю, що вони знайшли і вони не вимагають більше голів. Стосовно моєї оцінки ситуації, дивіться, в поточній ситуації в українських реаліях я для себе вирішив і бачу, що він не буде тим головою НБУ, за кого би я проголосував. Поясню, чому. Ви не будете за нього голосувати? Безпосередньо я не буду. Фракція має вирішувати сьогодні ввечері. Чому я не буду за нього голосувати? Тому що я задав пряме питання. Що буде безпосередньо з 1 чи 2 членами правління НБУ, які замішані в корупційних скандалах, корупційних оборудках? Він сказав, що команду він змінювати не буде. Для мене це поганий сигнал. По-перше, поганий сигнал, тобто статус-кво представництва тих еліт, які зараз є в правлінні, воно залишається. І фактично зараз ми бачимо лише таку заміну одного обличчя, але без заміни сутності процесів. Для мене НБУ це є незалежним органом, таким незалежним, як судова гілка влади. І людина, яка обирається, яку ми обираємо на ту посаду, має обладати професійними якостями, має бачити візію,
має мати репутацію. І найголовніше, вона не має залежати від жодної гілки влади, не від парламенту, не від Кабміну, не від президента. На жаль, в мене немає впевненості, що ця персоналія не буде, що ця персоналія буде незалежною. Мені здається, все ж таки вона буде залежна в поточних реаліях. Ось чому я не даю свідомо не даю свій голос у підтримку його. Хоча як людина він мені подобається. Можливо, в іншій би ситуації, якщо в нас Керманич банковий був інший, з іншими підходами к менеджменту, можливо, я б за нього віддав свій голос. А як ви вважаєте, чи достатньо набереться у залі голосів? Ну, якщо компроміс між БПП та Народним фронтом знайдено, скоріш за все, опозиція голосів давати не буде. Я кажу про радикалів, Батьківщину. Батьківщина так само виступає проти. Ми, скоріш за все, хтось дасть, хтось не дасть, тому що я думаю, що у нас буде розділене рішення і буде таке більш-менш вільне голосування. Опоблок, скоріш за все, не буде підтримувати. Ну, я думаю, що маленькі групи, ті там завжди Воля народу, то Відродження можуть підтримати. Тобто, я думаю, що він 240 голосів може своїх мати. Ще Валерія Гонтарєва висловила готовність відзвітувати перед Верховною Радою. От скажіть мені, як людина, у якої є досвід роботи в банковому секторі, от чого ви очікуєте від цього звіту? Що ви хочете почути? Чесно, це буде лише формальність. Я хочу хоча б для формальності, щоб ми були згідно алгоритму, який закріплений в законодавстві. Має бути звіт, після звіту звільнення, потім призначення. Ну, тому що, по-перше, Валерія Олексіївна, їй вже 8 чи 9 місяців взагалі її немає на радарах. Да? Досить довга відпустка у пані Гонтарєвої. Досить довга відпустка. Але все одно мені здається, що вона має прозвітувати хоча б свою частину і сказати, відповісти на... Я не думаю, що там будуть конструктивні якісь речі, тому що, пам'ятаєте, будь-який прихід безпосередньо Керманича НБУ до Верховної Ради завжди був якийсь цирк. Да? То Радикальна партія щось робила, там щось інші мажоритарні депутати, якісь там шоу постійно робили. Звісно, я за прагматичну роботу. Звісно, в мене є багато питань. Багато питань із певним закриттям банків, з непрозорим рефінансуванням, з оборудками з ОВГЗ, тобто облігаціями внутрішнього позики ВДП. Так само є там моменти, що були ризики такої внутрішньої торгівлі інсайдерської, коли у нас були великі такі качелі, гойдалки з курсом валют. Є питання, але я не можу, от як експерт, казати, як професіонал, що нічого не зроблено. Зроблено багато. А нарешті Національний банк почав виконувати свою функцію головну – це захищати і прибирати з ринку каптивні структури, які не є банками за своєю сутністю. Мені здається, що це це та річ, їй треба подякувати, тому що в неї вистачило внутрішньої сили та волі це зробити, тому що до цього моменту ніхто чого не робив. Але є питання, чому... А ви готуєте питання до пані Гонтарєвої? Вони є, вони ж на поверхні лежать. Да? Там, чому, наприклад, але ви зрозумієте, там багато питань не лише до неї. Там багато питань до системи менеджменту держави Україна. Тобто до Генеральної прокуратури, до інших правоохоронних органів. Тому що зараз є питання, чому, наприклад, перед закриттям одному з банків, той самий VEB банк, дали рефінансування, коли було зрозуміло, там треба було, не треба бути великим аналітиком, що він йде на дно. Навіщо дали додаткові мільярди, коли фактично ці мільярди потім кудись зникли, і ми мали повертати депозити фактично з власної кишені, і платили за це все українці. Це є питання до неї. Але є питання до правоохоронних органів, чому досі великі бізнесмени, банки, яких збанкрутували, коли вони фактично їх використовували як пилососи для того, щоб збирати депозити на розвиток свого бізнесу за рахунок таких, знаєте, кредитів до своїх інсайдерів, тобто пов'язаних осіб, вони досі гуляють, і їх бізнеси працюють інше. Вони мають через процедуру бути забрані, розпродані і гроші повернути в державу. Крапка, ніяк по-іншому. І до цього є питання. Це не лише до Валерії Олексіївни, це до системи життя по-новому, яким ми живемо
живемо в цих системі координат майже 4 роки, а нічого не змінилося. От як ви вважаєте, після озвучення цього звіту пані Гонтаревої можуть бути якісь наслідки? Як і до банківської системи, можливо, і до самої пані Валерії? Я думаю, що це буде згідно процедури, якщо вона навіть прозвітує, тому що в мене немає впевненості, що вона буде звітувати. Якщо прозвітує, це буде просто формальність для галки і все. Наслідки вони можуть бути тоді, коли буде політична сила та воля розбиратися з тим, що було скоєно. Але я не думаю, що при поточних елітах, які безпосередньо там Петро Олексійович Порошенко, там інші особистості, що щось зміниться, тому що вони всі разом працювали. Тому що, ви знаєте, зараз як побудована система? Чому так само для мене є критичним питання, хто буде, чому наступний керманич НБУ має бути незалежним? Питання просте. Ми зробили багато реформ, які ускладнюють та унеможливлюють розкрадання грошей з бюджету державного. Працює прозоро, інших багато процедур добрих є. Тобто красти просто напряму з бюджету складно. Зараз оборудки постійні, це використання не доплачувати до бюджету, і так само є можливість красти через рефінансування чи через інші оборудки на фінансових ринках. І от чому тут має бути незалежна людина, яка буде працювати на людей, а не на керманича Банкової? Це найголовніше для мене питання. А у тій системі, яка зараз існує у державному апараті, голова Нацбанку може бути незалежною персоною? Він згідно законодавства має незалежною. Ми проголосували спеціально, що Національний банк є інституційно незалежний. Йому багато що, згідно законодавства, вже там повна автономія прийняття рішення. Чому, наприклад, якщо ви бачили, зараз була певна така дискусія навіть у відкритому полі між Мінфіном та Нацбанком, коли Нацбанк підіймав ставку рефінансування, тобто впливав на фінансові ринки. Хоча Мінфін не зовсім поділяв цю ситуацію. Але з іншого боку, суб'єктом подання цього процесу ми ж розуміємо, що Петро Олексійович не буде незалежну людину призначати і подавати на НБУ. Для президента у нас є дві характеристики найголовніші. Це лояльність до нього та виконання того, що він буде доручати. Крапка. Якщо ми подивимось на всі персоналі, які працюють в команді президента. Чи можливо, якщо можна якось подивитись на ситуацію збоку, чи можливо якась дійсно виникнення якоїсь кандидатури, яка дійсно являється конкурентом для Якова Смолія? Незалежно. Я не впевнений, тому що він більш таким, я думаю, що він для президента як суб'єкта подання, він є більш комфортний та прогнозований з точки зору поведінки. Якщо говорити про взагалі повноцінних, наприклад, якщо про західних якихось таких топ-менеджерів, яких можна було б запросити, то вони 100% не будуть керованими. І, звісно, це відпадає відразу. Дивіться, який скандал у нас йде останніх півроку стосовно антикорупційного суду. Півтора роки тому ми приймаємо судову реформу, де чітко прописано, що нам необхідно створити Вищий антикорупційний суд. Потім президент заграє це питання, коли він має бути суб'єктом подання, більше року заграє питання, то каже, що у нас має бути палати, у нас має бути те, має бути сє. Потім подає закон, який не відповідає рекомендаціям та вимогам всіх зовнішніх, скажімо, донорів. Це одна з ключових вимог МВФ. Так. А чому не відповідає? Тому що для нього важливо, щоб він контролював це. А згідно Конституції, у нас судова гілка влади, вона є незалежною. Але для президента важливо, щоб він її контролював, обрання та інші речі. І ми бачимо той самий конфлікт ситуації. Ви думаєте, з НБУ він буде робити щось інше? Все то саме. У нас, на жаль, це є стиль управління тих еліт, які зараз є при владі. Можливо, наступний виборчий етап, тобто наступна ітерація, яка має відбутися у 2019 році, вона щось змінить. Але поки що на тому тлі, який ми бачимо, які в нас є персоналі, по-перше, кандидати на президента та які там лідируючі позиції мають інші партії, мені складно вірити в те, що щось не зміниться на добре.
Спікер Верховної Ради Андрій Парубій проанонсував, що законопроект про створення антикорупційного суду буде винесено у четвер на голосування. Навіть висловив деякі надії про те, що це буде проголосовано у першому читанні. От ви бачили цей законопроект? Так. Ваші враження? Він не відповідає тим вимогам та рекомендаціям. Ключовим для мене, і в принципі наша фракція там виписувала конкретно 7-8 пунктів, які не відповідають. І, до речі, Олена Сотник, член нашої фракції, вона подала альтернативний до нього, співавтором якого я є, який відповідає повністю букві та духу того, що вимагає від нас Венеційська комісія. Ключове – це процедура обрання, залучення безпосередньо іноземних експертів там тощо. Тому що для мене, якщо ми подивимося взагалі на судову реформу і на інші процедури обрання, які були по інших органах, наприклад, НАБУ. Мені здається, обрання якраз по НАБУ і система, коли фактично НАБУ повністю незалежна, це єдина схема, яка може працювати в Україні. Тому що якщо лише виявляється, що якась з гілок влади має якісь там чи преференції, чи повноваження впливати на щось, можна сказати, що цей орган буде мертвий. НАЗК, тому так само приклад, він там за рахунок інших моментів, але він просто мертвий. За 2 роки нічого не зроблено. У нас є приклади, наприклад, НАБУ, який теж незалежний орган. Це є позитивний приклад, але там реформа не закінчилась, тому що там є САП, так само позитивний приклад, і зверху має ця тріада завершитися антикорупційним судом, який буде так само саджати 24/7 всіх тих корупціонерів, які вони є, які є зараз. Що сказати? Другий момент там був важливий, що суд там може почати, ви знаєте, що можна затягувати процедуру обрання всіх. І по закону президента там ми маємо набрати повністю 100% персонального складу суддів, і фактично тільки тоді суд запрацює. Наше чітке переконання, що достатньо 50%, щоб почати вже працювати, а не так, що ми можемо саму процедуру обрання можна розтягнути на декілька років. І ми будемо всі чекати до першого пришестя створення в повному обсязі, наприклад, одного судді буде не вистачати там ще 5 років. І от він не буде працювати, а всі будуть зарплату отримувати. Тобто, там є багато моментів. По факту його можуть прийняти у першому читанні? Дивіться, все залежить від компромісів та бачення фінального тексту і як його можна змінити. Тому що у нас було багато прикладів, коли ми брали один текст, який йде. Це не зовсім дозволяє регламент, але в принципі є така річ в регламенті, як процедура ad-hoc. Ми можемо в кожному конкретному випадку проголосувати за зміну процедури прийняття цього закону. І от є закон, до нього чітко подається перелік поправок і разом продиктовано під стенограму, там тощо воно може проголосувати за основу та в цілому в першому читанні. Така ситуація буває, тому що мені здається, що це може бути єдиним ефективним шляхом. Чому? Тому що, пам'ятаєте, коли у нас є спірні питання, якісь такі законопроекти, які непрості, а потім просто включається такий регламентний тролінг, тобто фактично, коли народні депутати з різних боків починають тролити, використовують будь-які шпарини в регламенті. Коли там у нас може бути там 4-5 тисяч поправок, і ми будемо потім місяць розглядати по регламенту всі ці поправки. І щоб убезпечити себе від цього сценарію, ми можемо, в принципі, завтра прийняти. Але це складно, тому що ми маємо дійти до компромісу по формулюванням. І для мене найважливіше, що ми зробили так, як це вимагають наші, по-перше, зовнішні, це Євросоюз та донори МВФ, те, що буде відповідати Венеційській, тому що нам цього року 7 мільярдів повертати, нам треба працювати з МВФ далі, нам треба закінчувати цю програму, починати нову програму на 30-40 мільярдів, тому що без МВФ, на жаль, найближчим часом ми не зможемо рефінансувати свої борги, і ми маємо з ними співпрацювати. Якщо ми завалимо цей кейс, завалимо моменти антикорупційного суду там тощо, треба готуватись тоді до курсу 40-50, це легко
легко буде в цьому році досягнути. Тобто заради цього можна прийняти, от з ваших слів, недосконалий законопроект? Ні, заради цього ми маємо прийняти досконалий. Я кажу з моїх слів, що ми можемо знайти компроміс і прийняти все в першому читанні, за основу та в цілому з такими технічними правками, які будуть задиктовані під стенограму вголос. Такі прецеденти були. Я просто кажу про інше, що у нас немає жодного шансу не прийняти те, що від нас вимагають зовнішні наші колеги. І я хочу їм подякувати, тому що вони фактично є такими, в принципі, МВФ та ЄС. Це дві такі структури, які є рушійними силами українських реформ, якщо ви подивитесь. У нас був великий пакет реформ, які пов'язані з фінансуванням зовнішнім, яке вимагав МВФ. І великий – це візова лібералізація. Більшість реформ, вони якраз були чи в тому пакеті. Їм треба подякувати, що вони від нас, від нашої Верховної Ради, нашого президента і Кабміну вимагають робити те і вимагають робити притомні речі. Ну, принаймні, робити свою роботу. От, повертаючись знову до обов'язків парламентарів, я не можу не зачепити темою виборів, які мають відбутися у Криму 18 березня. На Погоджувальній раді у понеділок взагалі не прозвучало цієї теми. Якою має бути реакція української влади, офіційної, українських парламентарів, депутатів на ті вибори, так звані, які мають відбутись у Криму? Чому немає якоїсь консолідованої позиції ще до того, як ці вибори відбудуться? Чому реакція може бути знову після цих виборів? Ми знову будемо почути велику кількість занепокоєння, обурення, висловлювати, привертати увагу світової спільноти. Чому українські парламентарі не висловлюють свою позицію з цього приводу? Мені здається, що це питання не до парламентарів. А до кого? Ну, дивіться, згідно Конституції України, МЗС, тобто закордонних справ і, в принципі, закордонні справи – це є предмет відання чи зона відповідальності Президента України та виконавчої гілки влади Міністерства закордонних справ. Тому що, якщо виказувати занепокоєння, це має виказувати не політичний орган, а орган, який дипломатичний. Якщо потрібна політична оцінка, парламент, розумієте, в чому питання? 95% роботи парламенту, воно має бути сконцентровано на внутрішній ситуації в Україні. Парламент більше для України, а не назовні для України. У нас є інституція, це президент та МЗС, які безпосередньо мають постійно підіймати це питання на всіх зовнішніх майданчиках, ескалювати якось це питання. Я просто не є правником і тим більше міжнародником, тому що там є свої нюанси. Я не знаю, як ми в цій ситуації маємо реагувати, але... принаймні, реакція українського парламенту має бути. Коли як минулого разу парламент по факту, коли були парламентські вибори, він проголосував постанову визнання звернення до всіх, що ми визначаємо, що це є неприпустимим. Та сама ситуація, скоріше за все, буде у нас і після постфактум. До цього моменту, мені здається, з точки зору логіки, воно якось, ми можемо, як парламент, це таке питання, зовнішня політика, це більше не до мене, я не є експертом в цьому. Але ви вірно підіймаєте питання з нашою активністю МЗС та президента, які безпосередньо відповідають за це, що було зроблено в цьому напрямі. Я нічого не чув. Я згадую вже зараз, коли були парламентські вибори, 2 роки тому, 16-му, мені здається, в Держдуму Росії, коли там обрались Поклонська та інші потужні депутати Держдуми Росії. Там було так само якось така млява відповідь. Якщо подивитись, скільки ми штанг зробили з тою, пам'ятаєте, коли по всій країнах Європи йшла ратифікація нашого договору про асоціацію, коли ми дали штангу в Голландію. Реально, в Нідерландах дали штангу. І просто не було так само політики. Тобто, я думаю, що це є питання слабкості, можливо, нашої взагалі дипломатичної служби. І, можливо, у нас є багато питань, багато важливі країни посли не призначені досі. Це питання до кого? Це не до парламенту питання. Це питання безпосередньо до суб'єкта, який відповідає згідно Конституції України, це президент України. Президент України відповідає за зовнішній напрям.
Це не до парламенту. Просто у нас проблема, ви знаєте, постійно всі задають, всі шишки мають, за все відповідає парламент. Чому? Тому що парламент, він ніби такий колегіальний орган, на нього відповідальність легше повісити. Президент же він один, да? А парламент там 450 депутатів згідно Конституції. Ну, ви знаєте, колективна безвідповідальність. Так. Але треба дивитись Конституцію. В цьому випадку це питання не до нас. От, власне, продовжуючи тему виборів, на жаль, немає поки що реакції від українського парламенту, але принаймні озвучити позицію окремих фракцій щодо цих виборів у Криму російських хотілося б почути. Але хотілося б повернутися до теми українських виборів, які почали жити у передвиборчому періоді. І Володимир Гройсман вчора заявив про свої наміри брати участь у парламентських виборах. У нас є цитата його, прошу. Я планую брати участь у наступних парламентських виборах. Питання кожен має задати собі, політик, навіщо він це робить. Я буду брати участь для того, щоб боротись за проведення конкретних необхідних рішень. Зокрема, стосується і питання, я вважаю, що ми маємо вирішити до виборів. Питання нової виборчої системи. Парламент ухвалив в першому читанні непоганий закон, який може бути допрацьований до другого читання, щоб це були відкриті партійні списки. Нам потрібні подальші зміни в країні, які потрібно робити. В тому числі все те, що стосується національної економіки, потрібно подальшому створення нормальної системи життя в країні, а це можливо в тому числі і за підтримки українського, відповідно, парламенту. Тому завдань дуже багато. От, власне кажучи, багато розмов і про можливість дострокових виборів, і про нове законодавство до виборів, нові закони до виборів. От які підстави є вважати, що в Україні можуть відбутися дострокові вибори? І чи можуть вони відбутись? Ну, по-перше, треба визначити з тим, що у нас ми живемо постійно в перманентній політичній кризі, яка є в нашій Україні. У нас постійно турбуленція. У нас постійно щось в парламенті відбувається. Там, чи є в нас коаліція, чи немає коаліції, що там в Кабміні там постійно валяться, чи міністри валяться, потім не переназначаються. Це саме є. Ну, це, мені здається, це наша... Можливо, так ментальність віддається, да, що у нас постійно має бути певна якась, можливо, анархічність в діях. А з точки зору виборів цього року, ну, для мене все ж таки це є несенітниця. Чому? Пояснюю. Нагадаю, що, в принципі, починаючи з 15, 16, 17 кожного року у нас планувалися вибори, але вони не відбулися. Для того, щоб вибори відбулися, необхідно, по-перше, згідно Конституції, позачергові має призначити президент. Але є там чіткі 3 умови, чому він може, в якому випадку він може зробити. Перше – відсутність коаліції. Але президент та голова Верховної Ради у нас постійно говорять, що у нас коаліція ніби є. Хоча я так само не впевнений, що у нас є 226 прізвищ там в переліку коаліції, там постійно хтось виходить. Друге, це, мені здається, чи відставка Кабміну, я не пам'ятаю там повністю, ну, відставка Кабміну, третє, чи непризначення, і третє, це якраз як слідство так само відсутності коаліції, третє, що парламент не буде працювати 30 діб. Ну, щоб ці 3 умови спрацювали, щоб у президента з'явилося право, ну, це треба попрацювати. По-перше, він має досягти згоди навіть зі своєю фракцією. Треба розуміти, що фракції, вони не є гомогенними, такими однорідними. Там є багато груп впливів. Тим більше, це може, там, наприклад, бути вигідно одним, але не вигідно іншим. І там вони так само мають шукати компроміси. Якщо подивитись глобально, то в цьому випадку ці дострокові вибори, можливо, будуть цікавими там, політичним силам, які, не є представлені в парламенті, да, це зрозуміло. Якщо подивитись останні опитування, які там нібито переходять, там, беруть більше 5%. А по-друге, чи ті, які представлені в парламенті, ну, зрозуміло, про кого я кажу, але можуть там потроїти чи в декілька разів підняти свій результат. Це я безпосередньо про Батьківщину кажу. У них така ситуація, тобто представництво лише 20, а згідно, якщо б законодавство, якщо б вибори у них, можливо, там фракція було б в 5 разів більше, да, тому що це поточні електоральні там вподобання українців.
Але як подивитись Народний фронт, подивитись там інших учасників гри, мені здається, що їм це не вигідно. Згідно нашої диспозиції по «Самопомочі», у нас є чітке переконання, що шило на мило, ну це якось не так. Давайте змінювати системно законодавство. Про те саме я підтримую Володимира Борисовича в цьому. Ну, ми не можемо. Ми, по-перше, маємо виконати обіцянку, змінити виборче законодавство, зробити його більш конкурентним, більш прозорим та справедливим, з відкритими списками там тощо. Про що ми обіцяли всім, ідучи на вибори. Ми маємо закінчити питання недоторканності, щоб наступна рада була доторканна 100%. Якщо ми вже не змогли знайти політичну волю з цією радою, то саме треба зробити з президентом, прийняти закон про імпічмент президенту. Ну, щоб якщо президент наш боїться, щоб почало працювати з наступного президента. Можливо, він не захоче балотуватися, не знаю. І ще декілька моментів. І після цього можна всім разом піти на вибори на президентські. Така ідея пролунала на початку цього тижня. Я думаю, що вона така цілком притомна. А ви сам підете на вибори? О, це складне питання. Я для себе відповіді, я не надав відповіді. Ну, у якості не громадянина, а кандидата. Ну, ось я на це питання досі в мене немає відповіді, тому що внутрішньо я не хотів би продовжувати, тому що ви розумієте, неможливо, досить складно бути чесним політиком в Україні. Тому що якщо, я суджу по собі, я в минулому житті, працюючи в іноземних підприємствах тощо, я заробляв набагато більше, ніж зараз народним депутатом. Але я так обрав момент і пішов на 5 років служити, заплатити свій борг перед країною, перед громадянами, тощо, виконати свій, скажімо так, громадський обов'язок. Але, скажу відверто, поки політика не стане професійною діяльністю, люди з доброю освітою, з експертною думкою тощо, вони, скоріше все, не захочуть йти в Верховну Раду та бути політиками. Тому що, вибачте, це є проблема, тому що, я вам скажу так, в 2015 році в мене була зарплата 4 чи 5 тисяч гривень. Вибачте, в минулому житті я заробляв 3 стільки ж, але в інших валютах. Я працював, я відпрацював ці роки, але поки система не зміниться, досить складно буде притягати людей, які більш успішні в реальному житті. А якщо ми хочемо змінювати систему, ми маємо притягати цих людей. Ми маємо відійти від того популізму, що нібито депутат не має отримувати нормальну зарплатню. Моє чітке переконання, у нас має бути нормальна конкурентна платня у народного обранця. У нього має бути нормальний пакет, щоб він мав і оплачувати свої поїздки. Тому що, щоб ви розуміли, у нас там заробітна платня, це скільки там, 24 тисячі гривень. Є на виконання депутатських повноважень трошки, по останнім цифрам, зараз нагадую, 30 тисяч гривень. В 2015 році було все разом 12. Але в нас немає жодного, у мене є там мінімум 2 відрядження на місяць. Мені держава жодних копійки не платить. Я за свій власний рахунок, тобто за рахунок всіх цих грошей. Мені за пальне ніхто нічого не платить. За всі відрядження в Україні ніхто нічого не платить. Я все сплачую з цих грошей. Це не є гроші, які можна було рахувати зарплатнею. І тут виникає питання, що залишається? Власне, це новий закон у другому читанні, який мають озвучити, і якось має бути закон про вибори, про який говорив Володимир Гройсман. Чи надасть він можливість і депутатам отримувати достойну платню, чи нові обличчя, новим обличчям заходити у парламент, новим партіям? Дивіться, не дасть? Цей закон, він може змінити правила гри. Тобто, одна з задач, одна з ключових буде змін – це відход від мажоритарки. Мені здається, це так само велике буде досягнення, тому що зараз мажоритарка, вона є людина, яка обирається по мажоритарці, вона завідомо залежна від виконавчої гілки влади, тому що якщо він не буде співпрацювати з виконавчою гілкою влади, то на свій округ він не отримує ні копійки, тобто не переобереться, тобто він відразу залежністю. Якщо говорити про списочників, які є в парламенті, так само велика чисельність залежності за того, тому що держава, тому що ми з вами, громадяни, платимо мало. Людина, яка утримує, зараз приймає рішення своїм голосуванням вартістю десятки мільярдів гривень, коли олігарху для того, щоб вкрасти у нас з вами $1 мільярд, достатньо
одному з цих народних обранців там, ну, кожному там проплатити трошечки, да, і вони є в нього на зарплатні, і вони залежні від олігархів. Зрозуміло, що вони будуть голосувати те, що вигідно олігарху, і ми будемо втрачати більшість. Якщо подивитись, для нас, ми занадто бідні, щоб платити маленьку зарплатню народним обранцям. Вона має бути конкурентна. Давайте для порівняння. Я не беру Російську Федерацію, там просто там взагалі захмарні там соціальні пакети, там той, що вони там більше ніж там 10-15 тисяч доларів. Ну, наприклад, у поляків лише зарплатня від 1,5 до 2 тисяч євро, тобто це лише зарплатня на руки, але велика сума, там, ну, мені здається, чи 5, чи 6 тисяч євро в них на виконання депутатських повноважень, тобто на ці відрядження, на поїздки, тобто в них вони той зарплатню, яку вони отримують як зарплатню, вони не витрачають на свою повсякденну, на виконання депутатських повноважень. Закон, який ми обираємо, він лише змінить виборчу систему, але він не впливає зовсім на систему оплати народних депутатів. Її треба буде змінювати, і так само, мені здається, це є питанням більше політичного компромісу. Було б добре, якщо б ми в законодавстві закріпили, що Верховна Рада, така добра річ, вона прийнята в Конгресі та в Сенаті Сполучених Штатів. Тому що в Конгресі та в Сенаті конгресмени та сенатори не можуть змінювати собі зарплату. Вони можуть змінити зарплату наступній каденції. І от якщо б ми зробили таким чином, так само прийняли закон, яким зафіксували наступній каденції зміну заробітної плати і зафіксували, що цю суму можуть змінювати лише на наступну каденцію. Да? Тобто, мені здається, це було б таке чесне та справедливе рішення. І можливо, набагато більше ефективних людей би прийшло до Верховної Ради і менше було залежних, тому що та проблема, яка є, це невеличка зарплатня, це штовхає народного обранця в обійми спонсора, який потім вимагає, як голосувати. Якихось привілегій. І це є відносини залежні. Це так само, це є те, що з життя по-старому, по-новому, воно не змінилося. Нам треба змінювати ці правила гри, щоб в парламенті були професійні, незалежні люди. Ну, принаймні, поки у депутатів немає незалежних, є залежні від зарплати вчителі. І приємно, що народних депутатів хвилює їх зарплата, так само, як і зарплата бюджетників, вчителів, лікарів і тощо державних працівників. У нас залишається 2 хвилини. Я хотіла б доторкнутися ще одного важливої теми, яка сьогодні відбудеться, події. Це прес-конференція Петра Порошенка «Виклики 2018». От чого ви очікуєте почути від Петра Порошенка на цій конференції? Можливо, яких питань ви очікуєте від журналістів? Знаєте, я вже нічого не очікую від нього почути. На жаль. Ті питання, які журналісти могли задати, мені здається, що і вони не зможуть це зробити в силу такої, там, наскільки я знаю, що там є зміни в організації, там будуть, в принципі, чи поділені питання, там, хто як задає. Ну, знаєте, це я постановочні речі такі певні. Президент, як завжди, розкаже, що він молодець, він є автором 150, ставки, 8 чи 9 рішучих реформ, але чомусь у нас нічого не змінюється в країні. Да, є певні точкові зміни, да, там ми брали певну корупцію, можливо, там у нас паспорти там біометричні краще видаються, чи права там, чи щось таке, менше корупції, але системно нічого не змінилося. І я не впевнений, що я щось зможу почути від нього нового. Можливо, він нам скаже, знаєте, там, як була прес-конференція наприкінці 99-го, як його Борис Миколайович, я устал, я ухожу. Можливо. Давайте очікувати, давайте почекаємо до вечора. З неочікуваними очікуваннями відпускаємо вас у Верховну Раду працювати. Дякую, що були з нами сьогоднішній ранок. Олександр Опанасенко, народний депутат від фракції «Самопоміч», був сьогодні з нами зранку. Дякую, що залишаєтесь з нами. Надалі новини «Заман» з Христиною Стець. За кілька хвилин повернемося. Будемо обговорювати ще багато цікавого попереду. Дякую.